Сполучені Штати доставили військово-транспортним літаком СІ 17 глообмистери партію бронемашин Дейвід до Ізраїлю. Про це повідомляє Міністерство оборони Ізраїлю. Бронемашини були придбані за програмою Foreign Military Сейл. Контракт на закупівлю був укладений 6 квітня 2023 року з американською компанією МДТ Армар на загальну суму 21 мільйон 913 тисяч 585 доларів. Ця подія особлива тим, що вперше за останнє десятиліття військово-транспортний літак Сполучених Штатів доставив вантаж військового призначення до Ізраїлю під час бойових дій. Ізраїльське міноборони зазначає, що машини мають замінити пошкоджену під час бойових дій техніку. Поставка цих машин є частиною масштабної закупівельної операції, яку проводиться спільними силами управління виробництва і закупівель, даб, Міністерства оборони Ізраїлю і місії США з питань закупівель. Міністерство оборони повідомило, що управління закупівель і місія закупівель у Нью-Йорку здійснюють нагляд за комплексною закупівельною операцією, спрямованою на посилення автопарку Цахалу, щоб він відповідав різним сценаріям воєнного часу. Дейвід МДТ Дейвід. Це надлегка броньована машина, що розроблена і збирається американською компанією МДТ Армор Corporation спеціально для Цахалу. Бронемобіль базується на позашляховиках Ланд Роува Дефендер і Toyota Ланд Круза. Він призначений для заміни застарілих Ейлсторм. Він призначений для забезпечення захисту особового складу в конфліктах низької інтенсивності. Дейвід здатен протистояти автоматним кулям, вибухам під та над машиною, а також має обмежений захист від саморобних вибухових пристроїв. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.